This talk is algebraic structures related to the infinitely symbolic B representation of real numbers. Добрий день, шановні колеги. Бачимо вас. We see я, your я можу розпочинати, так? Yes. Yes, please. У першу чергу я дякую організаторам конференції, які дали мені можливість поспілкуватись з вами. А свою доповідь я присвячую двом чудовим українським алгебраїстам і моїм добрим друзям Федору Миколайовичу Лиману і Віталію Михайловичу Усенку, які, на жаль, вже переступили поріг вічності. Різні системи числення та системи кодування дійсних чисел приводять до ряду алгебраїчних структур достатньо природним шляхом. Про одну з таких буде йти мова у цій доповіді. І так, про систему кодування. Оскільки мені прийдеться порівнювати, то я нагадаю загальні формулювання. Кодуванням дійсних чисел проміжка АБ засобами алфавіту А, який може бути скінченний, нескінченний і навіть змінний, називається відповідність між множиною D, L, що є нескінченним декартовим добутком алфавітів, при якій кожному числу проміжка відповідає принаймні один елемент з L. Іншими словами, це сюр'єктивне відображення L в D. При цьому множина ось таких послідовностей елементів алфавітів, де перші елементи в кожній послідовності фіксовані, це 1, це 2 і так далі, це M, ми називаємо циліндром рангу M з основою це 1, це 2 і так далі, це M. У просторі послідовностей елементів алфавіт. Відображення ж F є нам образ циліндра в просторі L, що є множиною під множиною D. І саме множина називається уже відповідно циліндром з тією самою основою рангу M. Систем кодування існує багато і різних, з різними властивостями. Кожне число закодоване послідовністю альфа M. І саме ця послідовність називається F-зображенням або F-кодом, а альфа N, N-ний елемент послідовності, N-ною цифрою цього зображення. Якщо кожен циліндр є проміжком в D, то кодування називається неперервним. Кодування може мати нульову і ненульову надлишковість в залежності від того, скільки зображень може мати число. Ті зображення, які, при яких кожне число має не більше, ніж два зображення, причому множина чисел, що мають два зображення, є не більш ніж зліченною, кажуть, що вона має нульову надлишковість. А якщо кожне число має єдине зображення, екстра нульову надлишковість, саме про таку систему з екстранульовою надлишковістю і нескінченним алфавітом тиме мова далі. І так, нехай алфавітом є множина всіх цілих чисел, тета n – двостороння послідовність додатних дійсних чисел, така, що кожна з частин є збіжною, і ось сума від мінус нескінченності до мінус одиниці дорівнює u, від нуля до плюс нескінченності v,
Ну і сума всіх членів послідовності рівна одиниць. Ну, легко навести прості приклади таких двосторонніх послідовностей. Зокрема, це могла би бути така симетризована послідовність. От тета 0 – це 1 мінус 3а розділити на 1 мінус а. Ну, а симетризованість в тому, що тета n і тета мінус n рівні між собою і є степінню числа а, де параметр а задовольняє ось такі умови: більше нуля, менше однієї третьої. Зокрема, число а може бути оцією золотою пропорцією: корінь з 5 мінус 1 поділити на 2. Двостороння послідовність тета n визначає іншу двосторонню послідовність бета n, яка визначається отакою рівністю: бета n дорівнює бета n мінус 1 додати тета n мінус 1. І ось теорема, яка стверджує, що для будь-якого числа з інтервалу 0,1 існує єдиний скінченний набір цілих чисел альфа 1 і так далі, альфа n, або єдина послідовність, тобто нескінченний набір, такі, що x виражається рівністю 1 або рівністю 2. І так, кожне число x єдиним способом подається або рівністю 1, або рівністю 2. Ну, ось цей розклад, сума, ми називаємо B-представленням, а це називається B-зображенням. Оцей скорочений, символічний, закодований через послідовність альфа n запис. Ну і відповідно в цих скорочених записах є цифри альфа n, це n-на цифра цього зображення. З єдиності B зображення випливає, що цифра альфа n без зображення числа x є коректно означеною x. Безображення є засобом кодування чисел, їх ідентифікації та порівняння. Причому на тій же зрозумілій основі, як і в десятковій системі числення. Маючи два числа x з відповідними кодами, ось один, одне число і ось друге, вони перебувають у відношенні x менше y тоді і лише тоді, коли існує таке натуральне k, що альфа k менше бета k, але всі попередні цифри у зображеннях рівні. Множина цих безкінченних чисел, тобто тих, що подаються рівністю 1, а не 2, є зліченною, всюди щільною у відрізку 0,1. Це на кшталт того, як у класичній десятковій системі числення множина чисел, що має два зображення. Геометрію безображення достатньо повно розкривають властивості циліндричних і хвостових множин. Множину, нагадаю, саме для цього зображення, що ми називаємо циліндром або уже для цього зображення з прив'язкою B-циліндром. Ну, множина, яку ми позначаємо скорочено ось так, ви бачите, там після CM ніяких інших знаків немає, числа, множина чисел,
що мають скінченне або нескінченне без ображення з першими М цифрами С1, С2, СМ відповідно, ми називаємо Б-циліндром рангу М з ось такою основою. Безпосередньо з цього значення випливає, що кожен циліндр М-ного рангу є об'єднанням нескінченної кількості циліндрів наступного рангу, де перші М цифр успадковані, ну а остання цифра пробігає всі значення алфавіту. Порядок слідування циліндрів визначається ось такою рівністю. Б-циліндр є піввідрізком, а отже, за тією вище згаданою термінологією, є неперервним кодуванням. В кінці цього піввідрізка легко виписується ось А. В А бере участь відповідно перших М цифр. Ну і вони тут фігурують у якості індексів, нижні індекси. Ну а кінець піввідрізка до А додається, ось фактично уже ми бачимо довжину цього циліндра. Ну, я вже, власне, сказав, що довжина циліндра визначається таким чином. Основне метричне відношення – це відношення циліндра М плюс першого рангу до циліндра М-ного рангу, що його містить, дорівнює тета І, тобто залежить від, лише від останньої цифри і не залежить від усіх попередніх, що говорить про відносно просту геометрію цього зображення і її чи його самоподібність. Ну, якщо ми маємо послідовність з простору послідовностей елементів алфавіту, то ось такий переріз дає єдину точку з інтервала, і виходить, що точки породжують циліндри, а циліндри стягуються в точку. Циліндри задають систему подрібнюючих розбитів інтервала 0,1. Саме безображення є ефективним інструментом для визначення і вивчення статичних об'єктів з локально складними і фрактальними властивостями. Ну, таких числових фракталів, функцій, зокрема функцій неперервних, ніде не монотонних, зокрема недиференційованих, а також сингулярних функцій, як монотонних, так і немонотонних, так ніде не монотонних і ніде не монотонних, крім проміжків сталості, а також перетворень одиничного інтервала. Ймовірнісних мір, зокрема, сингулярних розподілів ймовірностей, а також динамічних систем з фрактальними атракторами. Це навколо, я розумію, що ми на алгебраїчній конференції, тому кажу і про те, що безображення природнім чином приводить до певних алгебраїчних структур, про одну таких я буду говорити. Кажуть, що безображення чисел x і y мають однаковий хвіст. Ми символічно записуємо ось x хвилька y. Якщо існують такі m і k, то альфа М плюс G дорівнює бета К плюс G для будь-якого G натурального. Тобто
Тобто, якщо ми у зображенні ікса викреслимо m цифр, а у зображення Y k цифр, то те, що залишиться, у нас буде однаково. Очевидно, що це відношення мати однаковий хвіст є відношенням еквівалентності. Кожен з класів еквівалентності називається хвостовою множиною. Зрозуміло, що зображення цих безкінченних чисел належать одному класу еквівалентності. Кожна хвостова множина є злічинною, а множина класів еквівалентності континуальною. Існує проблема змістовних нетривіальних метризацій фактор множини. Ну, я підкреслюю, що саме нетривіальних. Кажуть, що перетворення F інтервал 1, тобто бієктивне відображення множини на себе, зберігає хвости без зображення числа, якщо для будь-якого числа x з інтервалу 0,1 і його образу під дією перетворення f виконує рівність x і образ мають однаковий хвіст. І ось основне твердження, до якого ми множина всіх неперервних відрізка 0,1, які зберігають хвости без зображення чисел разом з операцією композиція чи синонім суперпозиція перетворень, утворює нескінченну некомутативну групу, що є підгрупою всіх неперервних перетворень інтервала 0,1. Доведення цього твердження є конструктивним. Ну, кожне неперервне перетворення відрізка 0,1 є строго спадною або строго зростаючою неперервною функцією, зокрема функцією розподілу ймовірностей на інтервалі. Тобто, якщо вона строго спадна, ну, вона має набувати всіх значень, зокрема з цього проміжка. Ми конструюємо перетворення, яке залежне від натурального параметра, такого перетворення, яке зберігає хвости. Зокрема, це можна зробити, ну, власне, я і другого способу не знаю, за допомогою операторів лівостороннього та правостороннього зсувів цифр зображення. Ну, наведемо їх означення. Оператором лівостороннього зсуву цифр без зображення називається функція омега, яка числу x, яке має отаке зображення, ставить у відповідність число, в якого зникла перша цифра, а всі цифри посунулись вліво на одну позицію. Аналітичний вираз цієї функції ось такий. В цьому виразі фігурує перша цифра ікса. А на циліндрах першого рангу, на кожному циліндрі першого рангу, цифра фіксована. Отже, ця функція на кожному циліндрі першого рангу є лінійною. Ну, а так взагалі нелінійна. Оператором правостороннього зсуву з параметром i називається функція, означена такою рівністю. Параметр і
є таким, так діє на зображення аргумента, що всі цифри посунулись вправо, звільнивши першу позицію для І. Аналітично ця функція визначається ось так для кожного параметра. І функція є лінійною. Ну, і ось на основі цих означень ми маємо означення n-кратного оператора лівостороннього сулу, при якому зникає перших n цифр. Це послідовне виконання таких дій над аргументом. Ну і відповідно правостороннього сулу таким чином. І от з цих двох функцій ми створюємо кусково-лінійну неперервну строго зростаючу функцію, що є перетворенням інтервалу 0,1. Оскільки є залежність від параметра натурального, то для будь-якого натурального значення параметра у нас така функція є. Отже, множина перетворень є нескінченною, ну і групові властивості тут легко прослідковуються. Тобто перетворення є нейтральним елементом в цій групі. Ну, для доведення некомутативності, звичайно, нам досить побудувати приклад двох перетворень, які в композиції дають різні результати, які не комутують. Тепер хотілося б зазначити, що група G є підгрупою групи всіх неперервних перетворень 0,1. Вона має ряд цікавих підгруп. Це підгрупа перетворень, які зберігають частоти цифр зображення. Інша підгрупа – це підгрупа перетворень, які зберігають фрактальну розмірність типу розмірності Гаусдорфа-Безиковича, таке ключове поняття теорії фракталів, всіх борелівських підмножин інтервал 0,1. Є і інші підгрупи, але хотілося б або змістовно про щось говорити, а можна сказати та інше. Залишаються відкритими питання. Зліченною чи континуальною є група G? Чи існують в групі G перетворення відмінні від кусково-лінійних? Скажу вам, що я таких не знаю. Я хотів би зазначити, що мова постійно йшла про неперервні перетворення. Третє питання – це чи є група G цікавою для теорії груп? Напевно, на це запитання мали би відповідати не тільки доповідач, а з допомогою колег-спеціалістів теорії груп. Хотів би також зазначити, що без зображення має ряд специфічних особливостей. Його алфавіт є нескінченним, це множина цілих чисел. Система кодування має екстранульову надлишковість. Система кодування може виражатись не нескінченною, не через нескінченну кількість параметрів θ n, а може перетворюватись з поліосновної системи в моноосновну. Якщо торкатися інших
питань, чим цікаве це зображення, то я хотів би зазначити такі. Якщо розглянути систему функціональних рівнянь, ось таких, я хотів би зараз, щоб ми дивились на бета n як не те, про що йшлося раніше. Тета n, бета n, pn і сігма n – це наперед задані послідовності дійсних чисел. Двосторонні, оскільки n належить z. Так ось, якщо набір параметрів буде задовольняти оцю систему умов, то нескінченна система функціональних рівнянь має у класі неперервних функцій, визначених на проміжку 0,1, єдиний розв'язок. В залежності від наборів параметрів, функція, що є розв'язком системи, може мати дуже різні, несподівані і локально складні властивості. Виявляється, що функція при виконанні тих чотирьох умов матиме ось такий аналітичний вираз. От деякі твердження, які стосуються функції, що є розв'язком оцієї системи. Це може бути функція кантерівського типу і може бути ось такою. Якщо серед членів послідовності Pn існують від'ємні числа і нулі, то f є функцією необмеженої варіації, яка не має проміжків монотонності за виключенням проміжків сталості. А якщо нулів ще й немає, то це буде ніде не монотонна функція. Зокрема, ніде не диференційована. Ну, фрактальні властивості, структурно-фрактальні властивості цієї функції описані ось в лемі і обчислений інтеграл. Я хотів би зазначити, що про такі групові підходи до фрактальної геометрії і перетворень з фрактальними властивостями є ряд наших робіт. Дякую за увагу.